Вітаю всіх! Сьогодні хочу познайомити вас із частиною кактусів з моєї колекції. Деяких ви вже бачили в попередніх відео. Астрофітум неростігма. Астрофітум меростігма нуду. Астрофітум орнатум. Нотокактус субмамулосус. Ехінокактус платикантус. Мамілярія албата. Ферокактус хаматакантус флавіспінус. Гімнокаліціум монвілай. Лобівія обрепанда каліантоліоцина. Мамілярія Хасбіфера. Гімнокаліціум куехліану. Ехінопсіс субденудата. Ферокактус хорідус. Телокактус біколор. Мамілярія ріоверденсіс. Кактус поласкія чичіпе.
підписуйтесь, коментуйте та ставте вподобайки. Дякую за увагу. До зустрічі!